Іспанська поліція схопила групу ісламістів, які готували теракти. 5 бойовиків затримали в Марокко, 6-го поблизу іспанського міста Мелілія. За даними спецслужб, група планувала влаштувати напади у європейських містах. Терористи Поти, які зустрічалися в невеликих квартирах та заміських будинках, вони тренувалися робити вибухівку та вивчали способи катувати і вбивати людей. Один із затриманих працював у виховному центрі для молоді, де вербував послідовників. Остання серія терактів сталася наприкінці серпня у Каталонії. Під час кількох атак загинули 16 людей.